Серце для залізної людини у Вінниці птахи сповнили життям інсталяцію, що роками приглашала центральну алею. Двометрову летючу людину з металевого каркасу і світлодіодних лампочок встановили 4 роки тому. Вона привертала увагу містян, передусім темної пори. Тоді скульптура вбиралася вогнями і ніби липнула над головами перехожих. А цієї весни в інсталяції з'явилось серце. Його змостили дрозди і вже навіть встигли вивести в ньому пташенят. Тепер подивитись на диво збирається юрби цікавих. Усе буде добре. Мир буде на Україні. Україна буде ціла. Одна і непотрібна. Одна і нерозділима, скажімо так. То є знак. Так не може бути. Скільки дерев дивіться, на дереві немає такого гнізда. А іменно тут поставили гнізда. Це щось таке має бути.